дубайський шоколад. Ось така маленька шоколадка. Зараз будемо її пробувати. Зараз ми тобі кусочок відламаємо. Маша, відламай собі кусочок. Такі стали втрьох. Ну, це фісташкова паста вона така. Ні, ну Вань, тобі подобається? Так хрустить. Ні, мені подобається, класно, прикольно. Нормально, ні? Ну, хрустить цікаво. Таку чуть-чуть гірчинку фісташкову. Прикольно. Я не можу таке солодкі їсти, мені зразу хочеться запити водою або чаєм. Було б це зручніше зробити просто в форматі цукерок. Ситуація. В мене загубилась одна моя сережка. Я вже шукала її сотню разів. Я просто не можу зрозуміти, куди вона просто зникла. Це якесь чудо. Вона в мене, ось бачите, моя сережка одна і друга. Я тут, от в цьому куточку, знімала свою сережку. Ось тут я стояла. Ось ця дверця була закрита. Тільки була відчинена одна. Ось ця. І в мене вона, я її знімаю, вона в мене впала. Я почула, що один раз вона впала, ну, відповідно, вона десь повинна була бути на підлозі. Не були відчинені ні шухлядки, ні коробка, нічого, просто абсолютно. І я вже тут 10 разів, ми ось там от пінцетом просто ковирялися по плінтусу, ось там шукали, і ні я, ні Маша, ми не змогли її знайти. Я не знаю просто. В мене рідко щось губиться, але як ми вже шукали. Не знаю, який раз. От таке буває. Так, я зараз у ванній кімнаті почистила зуби ниткою, йовшиками, всім, чим тільки можна, іригатором. Про свою гігієну зубів я розповідала в попередньому відео. От, і зараз я в капі, яку я ношу на ніч. По такому ж принципу роблять елайнери, якщо хтось не знав. І коли люди ходять в елайнерах, то теж трохи шепелявить. Приблизно так само, як і я. Тому що я маю друзів, які носять елайнери, і виглядають вони, ну, може, вони трошки тонші, я не сперечаюся, але по факту шепелявість приблизно ідентична. Носити просто на ніч, і тоді все буде в порядку. В холодильнику в мене нічого немає. Думаю, ладно, хочеться мені Макдональдс. Я, напевно, вже десь рік не замовляла нічого. Ось, додому саме конкретно. Він пише, смачного, типа, хорошого дня. Я така, ну, я йому ще задовго до цього залишила електронні чаєві. Блін, це так приємно було, це було так мило. Буду виїжджати на Fashion Week. Зараз у нас тиждень моди в Україні. Буде проходити на мистецькому арсеналі. Буду робити про це відео. Так, як я виглядаю? Отже, я в сукні від українського бренду Marsego. Моя улюблена укладка, туфельки чорні. Нічого зайвого. Так, і макіяж. У мене ось такий дизайнерський підхід до макіяжу. Дві такі точечки. Ну, я подумала, чи мені ж потрібно виділятися. А в мене дуже такий мінімалістичний образ. Я просто ненароком ляпнула тут одну крапочку, мені сподобалось, я з іншого боку повторила і все. Ось так спонтанно це вийшло. Ще одна приємність. Було вільне місце біля Машиного будинку. І якийсь мужчина мені його просто уступив. Я така, ха-ха, клас. Так, ми вже на Fashion Week. Мені теж дуже подобається. Так, да, гарні ласі. Маша, ти простеті приміряна, так? А тут, до речі, глем-бот. Бачите, це черга, це всі в глем-бот. Ми ще будемо десь ходити. Думаю, скоро вже будемо йти. Дуже багато стильних людей, так? Да? Я кажу, дуже багато стильних людей. Ви подумаєте, Роксолано, чому ти не стаєш посередині свого парку
місця. А я вам скажу, тому що, бачите, тут стоїть ось цей Поршик, який завжди стоїть по факту вже на лінії. І я розумію просто, що коли людина буде сідати в автомобіль, то вона може вдарити, ну, незручно буде сідати. А в мене тут простір є, і мені, в принципі, байдуже. Я можу хоч по крайній лінії тут стати, тому я зазвичай якраз стаю таким чином, щоб власнику цього Поршика, а я знаю, що там жіночка, щоб їй завжди було зручно сідати ось так. Тут більше місця для того, щоб заїхати. Так як в мене машинка маленька, я тут можу, знаєте, стати взагалі будь-де. Така, знаєте, виправдала свою криву парковку. Але я реально про це думаю, це дійсно так. Світла немає в нас, поки що ще в паркінгу ще працює трошки, але потім батареї теж сідають, і тут теж повна темнота. І от хто боїться, знаєте, такий Silent Hill фільм, якщо дивились, хто боїться, я машину не закрила. Все, тепер закрила. Хто боїться таку темноту, якісь коридори, закриті приміщення, отут воно дуже все страшно виглядає, але темряви я не боюсь. Тому в мене все ок з цим. Я іноді, знаєте, як роблю? Ввечері, от я сьогодні відвезла Машу додому і думаю, блін, хочу ще поїхати покататись. Я собі вмикаю музику в машині і ось так от їжджу по класних дорогах, які мені подобаються, ну, рівненьких. Ось, у мене така може бути вечірня розвага, це буквально, може, там 20 хвилин займає, не більше, тому що ввечері дороги пусті, зараз вже яка, майже 11 година вечора. І я собі прокатнулась, кайфанула, у мене там нові треки були. В інстаграмі слідкуйте за мною, я іноді викладаю. Мені Маша пофарбувала знову брови, вона каже, так, раз ти вже в мене сидиш, давай тобі пощипаю брови, пофарбую. А я так люблю, коли мені хтось щось робить, я просто обожнюю. Я погодилась. Коли не приходжу додому, дуже часто зараз немає світла. Так, я заходила в магазин, і що я придбала? Я люблю часник. Я ніколи такі не пробувала сухарики. Це якісь козацькі чіпси з часником. Ну, схоже більше на сухарі. Далі, я купила ось такий французький сир. Ось такий сирок. Далі, помідорки. Черрі. Один перець, одна авокадо, маленький хлібчик такий і огірочки, колючки, як я люблю. Ви розуміли мій холодильник. Я взагалі вдома зараз майже не їм, тому що все дуже швидко псується, бо світла дуже довго немає. Тому це все... Ну і взагалі я, в принципі, ніколи не купую багато. Хлібці є трошечки, тут в мене чай, в мене тут хурма сушена, от бачите, така. Це вже на випадок, коли я вже, ну, капець, яка голодна буду, наприклад, ну, щоб перекусити чимось таким, знаєте, горішки. Ось в мене тут є ось такий кедровий горіх, я можу собі поїсти. Далі, чорнослив ось такий. Це в мене такі снеки корисні. Я їх люблю, вони мені смачні. Ось, і це я так взяла, знаєте, чисто на сніданочок собі. Я здавала машину на мийку, щоб мені помили її всередині і ззовні. Її просто вимили, вилизали. Вау! Взагалі, я люблю робити огляди на різні автомобілі, але я вам чесно скажу, хоч моя маленька машина, типу, не така крута, для міста це просто топ. Скільки разів мене виручав саме розмір мого автомобіля. У мене Fiat 500, хто не знає. Вона в мене нова, 21-го року. І я собі в полесеньку дірочку вулички там чик-чик-чик проїжджаю. Це дійсно дуже зручно в умовах міста. Я не кажу про те, що я не хотіла би більшу машину, однозначно, але я в цьому знаходжу теж переваги, плюси. І радію тому, що я маю на сьогоднішній день. Мені все в ній подобається, мені дуже подобається і світлий салон. Я їжджу з задоволенням, мене машина не турбує, з нею все супер, з нею все окей. І вона дуже лялькова, прикольно виглядає. Тому в кожного свій вибір, в мене він такий. І я цьому дуже тішуся. Крім цього, в мене сьогодні було багато справ. Я собі записувала в список на окремий листок спеціально. Так от, що я сьогодні зробила? Помила машину, помила. Купила продукти, купила. Так, значить, замовила, там мені дещо з косметики треба було, замовила. Поприбирала, попрала постіль, поприбирала, попрала постіль. Так, що тут в мене? Зробила... Замагнітила паличку для паркінгу, зробила, відео виставила, зробила. Коротше, я молодець. Ще потрібно було оплатити інтернет наперед. Якщо я щось не записую, я забуваю. І ви так само забуваєте, я знаю це. Маленький секрет, просто все записувати. І коли у вас в списку,
ви починаєте щось робити, у вас швидше відбувається ось закриття цих маленьких питань. В голові легше стає. Всім добрий ранок. Світла немає, я вже закрила штори, щоб мені було не так спекотно. Мій сніданок. Меню без світла. Такий чорний хліб, зверху авокадо з пармезаном я перемішала, і зверху кедрові горішки. Далі сир, перчик, огірок, помідор. Все. Ось такий сніданок без світла. Смачно, поживно і швидко готується. Я приїхала до своєї подружки Марії, яка працює косметологом. Я ходжу до двох косметологів. Як коли в мене виходить, як коли по запису, як мені зручніше, я рекомендую Ксенію Laser Health VIP. І також моя подружка Маша, Марія, Маня, ми по-різному її називаємо. Ось, також в неї роблю. Сьогодні я що в неї буду робити? Вона мені буде робити уколи в шкіру голови. Hair filler. Чому? Тому що починається зараз сезон авітамінозу, літо завершується. Я не хочу повторити історію, як в мене було 2 роки тому. У мене випало трохи волосся, і я хочу це, знаєте, так передбачити. Тому я завчасно замовила в неї препарат, і зараз ми будемо якраз робити. І також додамо чуть-чуть в губи. Чому? Тому що я зняла брекети, і об'єм в мене трішки зменшився. Знову ж таки, я нікого ні до чого не агітую, я розказую просто свій погляд на життя. Те, що я хочу, я з собою роблю. Я за парковку поставила. Плата 35 гривень за годину. Ось, бачите, тут такий знак. Я стою на Лесі Українки, мені вже треба буде заїхати заправитись. До речі, ще одне питання з паличкою. Вчора ж я вам сказала за паркінг, що я вирішила це питання, що в мене розмагнітилась палка. Ось ця палка. Ось так вона виглядає. І нею я відкриваю свій паркінг. Коротше, проблема в тому, що вона не працює все одно. Я виїхала, мені знову ж таки відкрилася жіночка, яка там сидить в віконечко, але це не діло, тому що знову не працює, вона знову буде йти сьогодні до цієї Катерини вирішувати це питання, тому що це незручно, ну блін, не заїхати, не виїхати. Не завжди ж там хтось є, розумієте? Там тільки до 10-ї години вечора жіночка сидить така, вона від Джимаксу теж там працює. Все, я пішла. Думаю, зараз з Машею ще ми покажемо процес. Так, ось він хейрфілер. Марія. І Воліфт ювідерм. Це те, що в губи. Все ж ти для мене замовила, квіточка. Це тобі ще Бора-Бора. Бора-Бора. Все для мене. Так, ми вже колемо голову. Я заморозилась. Я така смішна. Бо мені кажуть, що я як з фільму «Маска». Так, по 0,25. І було поставлено це 2 роки назад. 2,5 роки тому. І там ще щось воно могло лишитися, чи це воно вже якби розсосалось? Я думаю, «Маска» воно розсосалось вже. Може, трішки там щось залишилось і все. Ну от, я ж кажу, що це було 150 років назад. Це в тебе все натурально. Натуральні коти Джолі. Так. Я припаркувала машину біля дому, але в паркінг не заїхала, палка не спрацювала. І то зараз знову сервіс. Коротше, ладно. Губи зробили шик-блеск, просто я дуже задоволена. Знову ж таки, через деякий час ви побачите просто результат. Ми вкололи 0,5, це мало, це небагато. Питання з паркінгом я вирішила. До речі, ось такий в мене лук, я в своєму костюмі. Мені потрібно зайти зараз на пошту. Ну і все, з паркінгом вирішила, я молодець сьогодні, все встигла, те, що конкретно хотіла, таке по справах з іншими людьми. Вечір так спокійно, тихо, не чутно генераторів, є світло, так приємно, такий приємний вітерець, знаєте, така тепла осінь почалась, дуже приємно. І знаєте, що я помітила? Я помітила дещо тут цікаве. Ось тут на ліхтарі це павутина, просто це павутина. Вона дуже велика, напевно, там павук та щось такого розміру сидить. До речі, павуків я не боюсь. Взагалі ні комах ніяких, нічого. У мене іноді буває, жуки залітають до мене в квартиру. Але я їх ніжно беру в серветочку і випускаю на волю. Набряк на губах стає сильніший до вечора, але з кожним днем він буде все меншим. З тонкими губами я виглядаю старше, злішою, можливо. Можливо, хтось з вас напише, що з натуральними краще. Я з вами не сперечаюсь, в кожного свій смак, але для гармонізації обличчя, моїх рис, мені більше подобається саме з більшими губами, більш пухлішими.
Не про це я кажу. Я кажу про те, коли це заживе і стане все в норму, вляжеться. Це буде приблизно за тиждень, 10 днів, 2 тижні. Було питання від глядачки, як я готуюсь до зйомок, скільки часу в мене це займає, скільки я часу монтую відео і взагалі от вона хоче цим займатися, що я могла б порадити. Це залежить від того, якими саме відео ви хочете займатися та якого формату ви бачите свій блог. Якщо ви слідкуєте за іншими моїми соцмережами, тобто TikTok та Instagram в мене є ще окрім мого YouTube, то там в мене відео тільки з озвучкою. Монтую відео, роблю шматочки маленькі, потім їх склеюю разом і зверху накладаю свій голос. Тобто я сиджу, зверху озвучую те, що я показую. Зйомка одного відео може займати цілий день, до прикладу. Тобто я можу розповідати про те, що я робила цілий день. Тому я знімаю шматочками по 2-3-4 секунди, до прикладу. Або це може бути там на 20 хвилин я знімаю макіяж і потім все пришвидшую і вирізаю конкретні кадри. Що стосується монтажу відео на 1 хвилину, на 2 хвилини, я монтую близько 15 хвилин, десь так. Тобто я роблю це доволі швидко, тому що в мене кадри вже завчасно продумані, в якій послідовності вони повинні бути. Я не пишу сценаріїв, я думаю тільки завжди про ідею для відео. Я не прописую текст завчасно. Багато хто думає, що я озвучую текст, читаючи його, але я його не читаю, я просто озвучую його по ходу. Тобто я беру відео, поки я його монтувала, я вже продумала, що я скажу, і потім, коли я беру телефон в руки, по шматочках я записую по факту, що я показую. Ось і все, все дуже просто. Я рекомендую вам, звісно, основні тези або навіть цілий текст прописати для себе. Тому зйомка відео може займати скільки завгодно часу, а монтаж відео на 1-2 хвилини в мене займає близько 15 хвилин. Плюс озвучка ще десь 15 хвилин, десь так. Тобто я не поспішаю, можу деякі шматочки перезаписувати. Ось так. Іноді буває відео дуже просте, тематичне, я можу його зняти за, наприклад, 20-25 хвилин і змонтувати його там за хвилин 5 і озвучити теж за 5 хвилин, якщо воно коротке, до хвилини. Тому що я цей день прожила, я запам'ятала свої емоції, відчуття, я звернула увагу на якісь деталі і потім їх просто відтворю в своєму відео. Ось і все. Вам потрібно бути уважними до деталей для того, щоб ваше відео було цікавішим. Звісно, як і у будь-якого контент-креатора, мої відео мені іноді подобається більше, іноді менше. Іноді виходить більш цікаво, іноді буває більш примітивно. Немає нічого ідеального, і це нормально. Це нормально робити відео не кожного разу на 120%. Краще зроблене, ніж ніяке. Ось в цьому секрет. Від кожного відео, від кожної зробленої своєї роботи в сфері соціальних мереж я отримую задоволення. Це найосновніше. Не тому, що ви хочете просто заробити грошей, не тому, що ви знімаєте, тому що це модно, не тому, що блогери це зараз успішна професія вже стала. Та кому потрібно, що ти там знімаєш? Кому це треба взагалі? А виявляється, що комусь це й потрібно, а виявляється, що комусь це може бути корисним. І навіть якщо одній людині це було корисним, значить це було не дарма. Тому не слухайте нікого. І тоді я ще раз запевнилась в тому, що найосновніше те, що у вас в голові, те, що ви відчуваєте, і що ви знаєте, що ви йдете по своєму шляху. Але потрібно аналізувати. Це риса здорових, адекватних, дорослих людей. Тому що коли ви аналізуєте якусь негативну ситуацію, ви отримуєте досвід. Про досвід я розповідала в попередніх відео. Сподіваюся, ви розділяєте мою думку. Бренд Maybelline New York прислала мені подарунок у вигляді надувної ракушки матрац для басейну. І, звісно, для чого вона мені в квартирі, я подарувала її Jim Max. Катається вдвох на ракушці моїй. Хі-хі, клас! Дівчата, гарного вам часу проведення. Кайфуйте, насолоджуйтесь. Я зараз їду в стоматологію. Мені будуть робити додаткове полірування зубів. Вже менший-менший набряк. Трішечки від проколів залишились маленькі сліди. Я просто помила волосся. Висохне натуральним шляхом, так я роблю дуже рідко, але іноді, поки літо, ще можу собі дозволити таке. Взагалі не підтримую, краще сушити феном для того, щоб волосся не пошкоджувалося. В мене лук сьогодні ось такі чорні штани і майка просто чорна, і все. Вії я сьогодні не клеїла, в мене такий дуже натуральний лук. Сміття треба викинути, це я беру з собою в машину, треба віддати Маші її заколочку, я в неї позичила. Так, і все, навушники я теж з собою не беру. Так, класна погода, сонячна на дворі, як бачите, люди біля басейну є, трошечки відпочивають, все добре.
Так, ну все. Що я взуваю? Я взуваю свої улюблені шльопанці Чік. Чік. Просто обожнюю від Espacio. Реально ходжу в них кожного дня. Зручнішого взуття для мене, і воно, знаєте, так акуратно виглядає, нічого зайвого. Виходжу. Їхати мені треба на Поділ, а потім на Золоті Ворота. Мене запросили на відкриття магазину. Я вам теж там покажу все. Під звуки генератора покажу вам запрошення, яке мені прислав бренд. Ось, дивіться, які макарончики тут красиві. Маленький букетик, ось такий ніжний. Так, і мені тут прислали карту, як мені добратися. Клас, дякую дуже. Це ще не все. У мене тут ще й футболка. Буквально 20 хвилин мені відполірували зуби. Все супер. Так, і я вже їду на відкриття магазину МС. Як часто потрібно полірувати зуби? Мені сказали приблизно раз в півроку, але це так по інструкції. Взагалі рідше. Можна поєднувати разом з чисткою зубів. Не тарабанять ці. Шумлять. Я ж машини помила. Вона така, знаєте, наче прозора стала від того, що я її помила. Хоча начебто і такою брудною прям не була. Ось бачите, в мене машина такого синьо-бірюзового кольору. Ну, написано в моєму документі, що в мене синя машина. Моя маленька ляля. Тирі-тин-тин-тин. Заводимось, чик. Так, пропали всі значки. І тепер чик. Заводимо авто. Включаємо кондишн. Чуть-чуть відкрию вікно, щоб вийшло гаряче повітря. Трошечки випустимо гарячого. У мене, до речі, бачите, регулюються склопідйомники автоматичні ось тут, а не тут, як зазвичай. Тому хто сідає в машину перший раз таку, не може знайти, куди треба натискати. На мийці я була, мені тут дзеркало покрутили. Я сьогодні їхала, думаю, чого я не бачу машини позаду. Раніше, до речі, коли я вчилася в автошколі, я ніколи не дивилась в ось це дзеркало. Воно збивало з пантелику. Я дивилась тільки по дзеркалах по правому і по лівому. Але насправді це дзеркало для мене дуже зараз стало таким помічним. Тепер я зрозуміла, чому люди насправді в нього дивляться навіть частіше, ніж по дзеркалах справа та зліва. Хоча треба дивитися в три дзеркала. Якщо ви якийсь виконуєте маневр, треба навіть трошечки ось так от взяти і не полінуватися, і подивитись. Тому що є сліпі зони. Ну, в моїй машині цих сліпих зон практично немає, тому що в мене машина коротка, і я в будь-якому разі якусь частину автомобіля можу побачити в цьому віконечку, тобто в мене все тут видно. Але що стосується автомобілів інших, не таких, ну, нестандартних, як моя, я вам рекомендую повертати голову і дивитися, тому що часто за цією стійкою ви можете не побачити машину, і в дзеркалі вам не відображається, коли ви перелаштовуєтесь в сусідню смугу, ви можете автомобіль не побачити, і тоді відбувається така неприємна ситуація. Тому зайвий раз треба себе перевірити зі всіх дзеркал і перелаштовуватись, коли впевнені на 100%. От така от ситуація. Так, все, я поїхала. Я вже на місці. Ось Золоті Ворота. І одразу через дорогу магазин. З відкриттям. Зараз власниця буде офіційно розрізати стрічечку. Цього моменту вона чекала 5 років. Подивіться. Ну давайте, давайте. Я вже в примірочній. Хочу ще сказати, що в них дуже красивий магазин. І зараз я буду перебирати. Дівчата, вже осінь. А, о, сорочечку, давайте. Чик, дякую. Ще сорочка в мене картата така. А, вже осінь скоро, так здається, але час йде швидко, тому я вже взяла собі приміряти щось таке, знаєте, на осінь. Ох ти! Є ось така спеціальна маска на обличчя, щоб не замастити одяг. Там білий, світлий, щоб не залишилось тонального крему. Це дуже правильно, бренд подумав про це, потурбувався, і ложечка для взуття, і стілець. Достатньо місця, тут такий килимок приємний. Так, і перший образ. У мене ось картата сорочка, дуже приємна на дотик, така, знаєте, м'якесенька, м'якесенька. Якраз можна зараз ввечері накинути, дуже приємно. Джинсики ось такі світленькі, середня посадка, ось такі. Довжина
те, що потрібно, не короткі. У мене ріст 176 см. Наступний образ. Ось такі джинси, які вони комфортні і як вони класно виглядають, видовжують ноги. Ідеальна посадка для мене, не надто висока, не надто низька. Такі комфортні, просто, знаєте, навіть руку комфортно покласти в кишені. І сорочка. В таку смужку. Вона, до речі, знаєте що, не мнеться. Це дуже великий плюс для мене особисто. Можна зав'язати, можна скинути з одного плеча. Ось такий бомбер я ще приміряю. Він такий, знаєте, як замшевий, дуже приємний, приємні кольори, класно сидить на плечі, мені подобається, тут така емблемка невеличка, чорні закльопочки, прикольно. Оце пісочний колір мені личить. Бомбер я приміряла, це він такий вже увесистий, дуже ясно пошитий, тут теж емблемка. Прикольний, дуже стильно виглядає, мені такий стиль теж подобається, пам'ятаєте, в мене колись теж був бомбер. Наступний образ теж бежевий, я так зрозуміла, що мені подобається цей колір. Емблемочка тут. І він такий теплесенький. У мене колись був такий спортивний костюм з таким флісом всередині. Це дуже приємно. Мені дуже подобається. В них є все там в 2-3-4 кольори. Красивий колір, мені подобається довжина. Розкішно виглядає. Ширші плечики, такий оверсайз, зараз дуже модно. Мені подобається ще такий підремінець, дуже гарно виглядає. Взагалі така довжина пальто додає такої статусності, на мій погляд. Ще ось така сорочка блакитна, мені сподобалась, я зараз її примірюю. Така подовжена, можна знову ж таки її зав'язати. Так, я ще примірюю пуховички. Тканина класна, така набита пухова курточка. Взимку те, що потрібно. Тут прихований капюшон всередині. Так, і ще ось такий теж пісочний кемел. Ось такий ще я приміряю варіант. Сукня така облягаюча, дуже красива. Тут уже Маша до мене приєдналась. І отака червона сукня я також приміряла. Класні. Так, да, така, знаєш, попробую. Така прям, не знаю, вона класна. Така облягаюча. Такий типу чорний колір, але виглядає мені як темно-коричневий. Гарно. З довгим рукавчиком. Тут маленька емблемочка. У фігурі супер. І подовжена. Так, до речі. Ти хотіла, щоб ти чорна дієш. Супер. Ще ось такий костюмчик. Дуже приємний м'ятний колір. Мені, в принципі, подобається такий колір. В принципі, я можу лишити тут машину. Ну, так вона стоїть же ж на паркомісці. Клас. Класно. Угу. Мені якусь рожеву. Да. Так, ще от такі от курточки дуже класні, короткі. Просто зверніть увагу, офігенські. Є в такому кольорі. І в такому чорному, це прям супер. Так, на задньому сидінні в мене вже великий пакет з одягом. Потім я все покажу, що я для себе обрала. Не прямо посмішка не сходить з вуст. Прям тішусь. Тим часом ми з Машею виїжджаємо. Будемо їхати кудись, поїмо в ресторанчик. Тут Ваня сидів на цьому сидінні. Маша все-таки йому купила цю хубабубу. Аскорбінка, клубничний смак. Так, далі. Ось такий кушон від Dior Dream Skin. Серветки, серветки. Коротше, серветки. В запрошенні була ось така футболочка, але вона незвичайна. Тут позаду є напис «Золоті ворота Київ». У мене ось такий великий пакет. Зараз покажу вам, що я взяла для себе. Блін, трохи камбучі пролилося мені на штани. Ну ладно, нічого страшного, попереться. Сорочка. Дуже комфортна, приємна до тіла. Я вам не можу передати, наскільки ці джинси комфортні. В цих кольорах я бачу продовження літа, теплої осені. Посадка просто вау. Ну і другий образ. Сукня облягаюча з довгим рукавчиком. Вуаля. Тканина тут віскоза. Віскозу я дуже люблю. Краще клас. Це в них базова колекція є.
І мені здається, що це просто супер. Я вже хотіла з довгим рукавом, щоб можна було носити зараз, коли трошки стає ввечері прохолодніше. Ось такий круглий виріз мені подобається найбільше. Дуже акуратно виглядає. Тільки подивіться, які класні зробили вони стікери стильні. Знаєте, про що я подумала? Я подумала, що моя машина схожа по стилю на бренд SMEG. Вони роблять холодильники, тостери, там, ну, техніку для дому. І от в мене таке враження, начебто це одна людина придумала дизайн для SMEG і дизайн для Fiat 500. Дивлюсь на ці машини і думаю, ну, от, начебто один дизайнер. Чи мені просто здається? Трошки про фінанси. Які в мене плани фінансові витрати на ближчий час? Отже, нещодавно я заплатила вже за 2 місяці квартири. Мені потрібно буде платити за квартиру, знову ж таки, за 2 місяці в кінці жовтня після свого дня народження. На свій день народження я їду з мамою відпочивати в своє улюблене місто Париж. Це не секрет. Кожного року ми їздимо, бо нам подобається це місто. Я люблю повертатись саме туди. Ми часто беремо готелі в різних районах, в яких ми не були, і досліджуємо це місто по-новому. Там просто безліч музеїв, ресторанів, шопінг там класний. Мені просто подобається архітектура, мені подобається французька мова, Франція. Я люблю. Мені Париж дуже подобається, тому я взяла квитки для себе, для мами, туди-назад. Я забронювала готель, теж дуже красивий. Звісно, я все це буду показувати потім, трішечки пізніше, згодом. Огляди і готелю, і дороги, як я доїхала, і деталі. Я все буду показувати, буду обдумувати. Це теж мої фінансові витрати на відпочинок. Тобто за квартиру заплатити, відпочинок – це такі основні моменти. Що стосується дрібних витрат. Потрібно мені буде купити нові дворники на машину, тому що вони скриплять. Я вже який день це відкладаю. Мені треба це все-таки зробити, тому що коли дощ буде, то вони дуже сильно реплять, і мені це не подобається. Щодо фінансів, я люблю міняти гривні в долари або в євро. Я люблю купувати валюту. Хочу купити десь там 600-700 євро, щоб в мене там була кругла сума. Просто це не те, що до фінансів відноситься, але хочу з своєю подружкою косметологом Машою піти на гольф. У нас є такий план, поки ще тепло, приємна погода. Поїдемо на гольф. Не знаю, скільки це коштує. Ми будемо брати уроки з вчителем, тому що я особисто ніколи гольф не грала. Але мені цікаво спробувати хоча б один раз. Речі теж щодо фінансових витрат. Завтра в моєї подружки Міли дівич вечір. Ми з дівчатами це все організували, замовили класний ресторан. Ми підемо в веранду на Дніпрі. В нас там буде депозит, тому що в вихідні дні там потрібно депозит ставити. І нас буде 8 осіб. Будемо святкувати. Ми вже скинулись на подарунок, також я купила аксесуари для неї, там такий обідочок і написано «Брайт», щоб було видно, що вона наречена серед нас на фото. Ми всі будемо в чорному одязі, вона буде в білому, теж показник, що вона наречена, ніби щоб вона виділялась, так ми для себе з дівчатами вирішили. Я завжди все люблю планувати наперед, і фінансово я теж завжди продумую наперед, коли що в мене буде, для того, щоб розуміти, скільки грошей мені треба відкласти. Бачили курс євро, я не знаю, 44? 1 євро 44 гривні! Капець. Перебуваючи в Києві, навіть перебуваючи в місті, все одно витрачається якась певна сума грошей. І дуже важливо вміти виділяти для себе кошти, відкладати на відпочинок, тому що це емоції. Я маю бути впевнена в тому, що навіть якщо щось трапиться, якщо ми там, не знаю, може там пропустимо літак або ще щось, що я зможу там придбати нові квитки, що я зможу там орендувати машину, чи я зможу забронювати готель заново і так далі. Тобто я ніколи не їду кудись впритик з грошима. Це, ну, ненормально. Ви будете себе ставити в стресові ситуації. Тому я розраховую собі основний бюджет – це квитки, ну, тобто, щоб добратися, там таксі, готель однозначно, якусь певну суму на їжу, яку я готова витратити, на шопінг, якщо я планую щось купувати, а я собі планую щось купити, я поки що ще не вирішила до кінця, але потім вже буду собі дивитися, щоб себе порадувати. Взагалі, такий ще один момент щодо фінансів, так як в мене день народження 22 жовтня, в мене завжди так виходить, що я можу якраз купувати новий iPhone, бо він вже виходить до мого дня народження.
І я, скоріше за все, поміняю цей свій 15-й Pro Max на 16-й Pro Max, тому що мені важливо користуватися новим телефоном, щоб завжди якість відео була класна, щоб батарея завжди була нова, тому що це мій інструмент для роботи. Тобто я в це вкладаю кошти не тільки з того бачення, що це ой, цацька, класна, новий телефон. Ні, тому що це мій інструмент. В мене немає комп'ютера, але мені телефон заміняє повністю взагалі все для комунікації, для роботи. От все-все-все, документи, я все зберігаю в своєму телефоні, тому мені важливо, хай він коштує дорожче, однозначно, але зате він працює мені кожного дня і не підводить мене. Першочергово це базові потреби, і далі вже ми йдемо до задоволення. Я тільки побачила, що в мене тут відбилась помада. Я щойно випила камбучу, пляшечку. Ну, так от зараз випила, мені захотілося пити, вона в мене прохолодна, стояла в холодильнику. І в мене таке відчуття, начебто я випила маленький келих вина. Алкоголь – це дуже-дуже мізерна частина мого життя. Я випила камбучу, і в мене реально таке відчуття, начебто я трішечки, таке, знаєте, трішечки захмілєла. Це прикол просто від камбучі відчувати такий ефект. Вау, браво! Так, ми з Машою приїхали на Оболонську набережну. Тут така красота, водичка. До речі, дивіться, хто не бачив ще новий міст Кличка. Ось так він виглядає. Я вже йду до Маші. Ми разом будемо їхати на її машині в веранду і вже святкувати наше свято, дівоч-вечора. Знаєте, от сьогодні субота, такий стан спокійний, навколо немає так багато машин, таке сонечко тепле, але при цьому свіже повітря. Не знаю, я б таку погоду хотіла б цілорічно. Будь ласка. І от саме в такі дні найбільше хочеться відпочивати, тому що коли є якась така суматоха навколо, мені і самій хочеться активно щось робити. А коли ось так от все спокійно, люди з колясочками гуляють. Коротше, знаєте, і самій не хочеться поспішати. Дивіться, який красивий букет. Все шикарно. Я замовила спеціально ось таку штучку. Ось так, Bride to be. Шампанське. Все, чекаємо гостей. Марія! Просто, що тобі це точно пригодиться. Ще класно. Ой, Мілочка, клас! Такий гарний букет, просто прелість. Всім добрий ранок, неділя. У мене сьогодні день буде прибирання, трошечки приведу в порядок квартиру, буду займатися плануванням, буду перераховувати гроші, фінанси, скільки мені податків треба заплатити, одним словом, всякими штуками такими займатися. Ну, в цілому, я дуже люблю вихідні, тому що вони більш спокійні, ніж будні дні. Завтра, по ідеї, в нас буде, значить, презентація нового айфону. Мене запросив магазин Citrus на презентацію. Я поїду з своїм другом Марком. Його теж запросили туди. Вже це буду все показувати в тіктоці, в інстаграмі, тому обов'язково підписуйтесь. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю класного вихідного дня. Цілую. А я пішла займатися справами. Так, неділя, не час просто відпочивати. Треба теж робити всякі справи. Життя – це постійна дія. Просто так нічого не робити взагалі. Ну, можна, але зовсім чуть-чуть.